Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про пулі 12-го калібра. Ну, як про пулі? Точніше, про пулелейку під пулю болт, так називаємо в простонароді, із торцевої головки на 15. Цей спосіб я знайшов на просторах інтернету, так скажемо, інтернет-гуру посоветували. Спочатку в мене нічого не получалося, того що заливши цю головку, ніяк не хотіла пуля випадати. Все це время, що я награвся з цими пулями, це можна зібрати до кучі. Це получиться, напевно, сутки добрі. Ну, в общем, це дало свої плоди і вийшли доволі таки непогані пульки. Взагалі, хочу взяти ще собі пулелейку, але для того, щоб її взяти. Беру, так скажемо, в магазинах, де зустрічаю такі заводські, скажімо, пулі по 3, по 4 штучки для провірки. Я їх ставлю, заряджаю в патрони і десь при першій можливості отстріляю, виберу для себе саму, скажімо так, підходящу, яка мені понравиться по точності, по кучності, по весу і тому подобне. Ну і хочу, звісно ж, відстріляти там же самодільну пулю Болт. Ну, в общем, довге вступлення. Советую під таку пулю брати торцеву головку з чим побільше, щоб було цих от граней. Кажуть, вона дуже хорошо летить. І, в общем, якщо ці пулі лучше полетять, або якщо навіть хоча б так само, як магазинні, то я не бачу смисла заказувати там спеціальні пулелейки під определену форму, чи купляти в магазині там в середньому по 10 гривень за штучку, як можна буде в домашніх условиях брати. В общем, з чим я столкнувся? Перше, як я сказав, це не можна було значально вибити. Що для цього треба, щоб його хорошо витягнути пулю? Вибивати її не стоїть того, що свинець м'який, його розіпре внутрі, ви його вже, ну, не знаю, чим витягнете, прийдеться скоріше всього виплавляти його обратно. Така була в мене ситуація, і щось сюди вплавлювати, потім витягувати, теж не варіант. В общем, найкращий вихід це його взяти, закоптити якомога жорстче на свічці. Потім, коли плавиться свинець, я от использую отакі от свинцові пломби. Їх дуже хорошо зважувати і брати на необхідну нав'язку оцієї от пульки. Того, що якщо залити повністю цю торцеву головку, пуля получиться в середньому 38 грам. Я вважаю, це вже дуже тяжка пуля буде. От, я відважую оцих от кілька штучок цих пломбів, потім кидаю їх на переплавку, поки вони плавляться, грію саму, так скажемо, матрицю. Ну і коли розплавляється свинець, беру, виливаю його сюди, тільки він тут застигає, беру плоскогубцями за вершок і якимось або ключом, або другими плоскогубцями легенько так стукаєш. Тримаєш під углом і обстукуєш. І вона вилазить отлічно, не треба мучитися. Получаються такі от пульки. Я їх зарані вже зважив, це виходить по 31 граму вийшли в мене, це для проби 3 штуки відлив. Ну і трошки не розчитав нав'язки, вийшло 2 по 35 грам. От, і так як я казав раніше, беру, відважую спочатку нужне кількість цими пломбами. Беру, якщо, допустимо, хочу на 32 грама пульку, от я хотів на 32, вийшло на 31, я брав 35 грам оцих от пломб. З цих 35 грам відходить шлак, на цій коробочці трошки лишається і виходить примерно 31,5, там отако 36, 31 і там 3 грами виходить така от пуля. От. Ну, як буде летіти, це вже побачимо в ході експериментів. Ну, в общем, вийшло таке от відео. Всім спасіба, що дивилися. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім до свидання.